Да, может покажу. Я просто открывать YouTube, потому что им пришло уведомление. Всегда маска в кармане. Всегда, чтобы хорошо было видно. Самое лучшее место. Конечно, это обычно самое лучшее место. Там, где будет все хорошо видно.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єдність Духа Святого, нехай будуть з усіма вами. І з Духом Твоїм. Збираємося тут, коли Тарапана, кожну неділю святкувати Воскресіння Христа, прийняття Бога Святої Комунії, з'єднатися у Святої Комунії з Костюлом, з нашими братами і сестрами. Готую святую мшу, хвалю за нашу парафію, а Боже благословення для нас усіх, і в житті вічному, так само для всіх помилуй з нашої парафії. Перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно удельничать в этой наисвятейшей вере. Споведаемся. Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что сгрешили я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Слава на вишнє Богу. А на землі спокой, людям доброї волі. Хвалимся Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане святый народный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, приймай ім'я наше, який святиш правоучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалюємо Бога Отця. Молимся. Усемогутний Боже, учини, как ми завсюди шанували і любили ім'я Твоє святое, бо Ти ніколи не покидаєш без опеки тих, кого отуляєш своєю отцовською любов'ю. Про Спана нашого Ісуса Христа, Твоего Сина, і який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого,
Бог праз усе векі вечныя. Читание книги пророка Иеремия сказал: «Я чув голоски многих, страх народу, викриті, і не викрив його. Усе, что были Господи со мною, чекают поделки моего. Может, удастся, я не кажется, обмануть его. Тады переможем его и отпомстим его. А Либан со мною, як могутный голод. Тому гонители мои спотыкнутся без кратца, посоромятся своим падением, и будет им вечная и непозабытная память. Пане могутен, який випробовуєш праведника, ты глядишь на задумленное сердце. Прошу, чтобы я убачил твою помсту над им, бо я открыл тебе свою справу. Спевайте Пану, прославляйте Пану, бо Пан урятував життя бідного от руки злочинців. Это слово Божие. Дякую, Пане Боже. Читание послания святого апостола Павла до Римлян. Браты, як праз одного человека грех вошел в свет, и праз грех смерть, так и смерть перешла на всех людей, бо все згрішили. Бо и перед законом грех был в свете, але грех не залишивается, коли нема закона. Однако смерть владарила от Адама аж до Моисея навод над теми, кто не согрешил подобно злочинству Адама, який без прообразом Божого. Але з даром ласки не так, як со злочинством. Бо коли про злочинство одного померли многие, то зякуючи ласки одного человека
Езуса Христа, нашмат больше ласки Божией и дару сошло щедро на многих. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Дух правди буде свідчить про мене, каже, але і ви так само будете свідчити. Аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла Матфея. У той час Єсус сказав своїм апостолам: «Не бойтеся людей, бо нема нічого схованого, щоб не відкрилося, і нічого потаємного, щоб не стало відомо. Що кажу вам у темрі, говорите на світлі, и что на ухо чуете, проповедуйте на дамбе. Не бойтесь от тех, кто забивает тело, души ж не могут забить, а бойтесь больше того, кто может и душу, и тело загубить в гиене. Те ж не два верабьи продаются за ас, и не будет зрик не упадет на землю без воли конца вашего. А у вас же и волосы на голове помечены. Тому не бойтесь, вартые вы больше за многих верабьев. Так кожного, хто визнає мене перед людьми, і я признаю перед Отцем моим, який в небесах. А хто одречется от мене перед людьми, от того и я одракуся перед Отцем моим, який в небесах. Это слово Пана. Моцне слово сьогодні до нас керує Костюм. У першому читанні пророка Єремія бачимо ось початок такого слова, яким просто даємось настрой на всю цю сьогоднішню літургію. Пророк Єремія, один з таких, може, моїх любимих, треба признатися, як этого пророку, сам про себе казал, про свое покликание, что ты, Пане, меня потянул, ты, Господи, меня так покликал, а позднее сам згаджається і каже, а я поддался под это покликание. Пророк Єремія був змушений проповідувати у вельми тяжкий час, і слова, які він казав, вони були скеровані супраць свайго народа. Вельмі цяжкая місія. Казаць словы, якія скіраваныя супраць свайго народа. Але быў змушаны да гэтага, бо не мог падманваць, не мог лгаць, не мог казаць неправду. Павінен быў абвяшчаць Божую волю, павінен быў абвяшчаць правду. Кажа аб тым, што будзе няволя, будзе вавілонскае выгнанне. Мы пойдем туды, пойдем за свои грехи, за то, что грешим. Вельми часто парамову Израиль да жанчыны, якая продае себе іншым за гроши, за некую дробязь, за тую, якая здраджае свайму. Парамову гэта вось такой з любов'ю Божой да Израиля, любов'ю жанчыны і мужчыны. І так само гэтую нявернасць. Пророк Єремія сказав гэтыя моцныя словы сярод сваіх родных, сярод сваіх кроўных, сярод сваіх землякоў. І вядома, што вось ён чуў адказ, ён сам аб гэтым сёння кажа.
Я чув поголоски многих. Кажуть, страх навокал. Выкройте, и мы выкроем его. Усе, что были у згоді со мною, чекають падіння моего. Ну і ось сьогоднішнє слово так само в певний спосіб перекликується з Євангелієм. Так само Єсус каже, ось обвіщайте, не бойтеся людей. І питання сьогодні до нас, яке ставить перед нами це Слово Боже, як ми обвіщаємо Євангеліє іншому чоловіку, як ми проповідуємо Христа іншому чоловіку. Може бути, у нас така думка, що ось є пророк Єремія, і він, як кажуть спеціалісти в проповідуванні, ось той, хто повинен, він пророк. Зараз у нас є святари, зараз у нас є біскупи, зараз є сестри, зараз є брати, мамаки, може ще катехісти повинні проповідувати. А в нашому житті є це обвіщення Слова Божого. Часами чуємо або зустрічаємо, може добре відаємо таких людей, про яких кажуть, що ось цей чоловік, він справді працює добре, він справді працює щиро. Він не так зробить цю річ, що або побудові, або щось інше, що він не підманить, він не скраде ніяких матеріалів, він візьме так само за це добру ціну, він зробить це вельми добре. Кажуть ось про людей так само, що ці люди ось, вони не будуть красти на праці, навіть до їх вже не підходить певне, як кажуть ось мужики, до цього не підходить, бо він не буде. З цим ми не договоримося. Кажуть про інших, що ось, може вони навіть їх не будемо звати на якусь гулянку, бо вони видите, ось вельми часами може бути нам соромно, що це кажуть не про католиків, а скажуть про яких-нибудь протестантів, кажуть, це ось баптисти. Часами кажуть, це ось свідки Єгови. Це яни ось там ходять з Біблії, яни проповідують це Біблію. Ось, коли ми будемо розмовляти з якимось католиком або з протестантом, ну то поглядіть, ось, це правда, що вам скаже звичайний, нормальний протестант, не пастор, не якийсь пресвітер, але ось просто звичайний вірник протестантської церкви, що він вам скаже про Христа і що нам скаже ось звичайний наш католик. Сьогодні так само ось питання для нас, як ми обвіщаємо Слово Боже. Це так само наше завдання бути ось справді тими, хто несе Євангеліє іншому чоловіку. І в нашій штоденності, в нашій праці, ось сказати, ні, пробачте, я не можу ось там з вами ось пойти, украсти це і винести це з праці. Батьки можуть сказати, повинні сказати, що коли син приводить дочку, приводить іншу дівчину на вихідні домой і каже, що ось ми тут переночуємо у одному покої. І, напевно, ружанці вони не будуть відмовляти про свою ніч. То батьки повинні сказати, можеш синку переночувати, бо ти дорослий, але, напевно, без шлюбу ви цього не зробите у нашій хаті. Ось це так само в таких простих речах обвящення Христа. Сказати навіть те, що зло, яке відбувається в світі, ні. Зараз ось певні події відбуваються в нашій країні, і так само ось у інтернеті некоторі ось бували такі статті, ось такі певні публікації пишуть, ось потребують від біскупів, від нашого митрополита, певних виказувань, певних справах.
католики моцна и вельмі нават громко сами вось подписываюсь такими: мы, католики, просим, мы, католики, верники католицкого костела, звертаемся. Можем, маем на это право, ці не маем на это право. Арцебіскуп Тадеуш Кондрусевич 20 мая звернувся з таким посланням, у яким виказався на тему того, что в Беларуси приймають законопроект, приняли этот закон, принятый указом президента, подписанный об тем, что з бюджетных сродков, з бюджета нашей державы будут финансоваться такие медицинские операции, які не згодні з християнською моральністю. Він каже о тим, що недопущально, як чоловічі ембріонами гандлявали, замораживали. І шмат іншого в этом листі є, і шмат іншого того, об чим каже, що коли ти католик, то це недопущально, як це було у нашій країні, як ми за це платили, як ми на це згаджаємося. І ось питання тоді знову до нас. Ми, католики, ось ті, які підписуємося, які требуємо, які ось вимагаємо від наших біскупів. Ці ми, ось католики, підтримали свого біскупа ось у цьому листі, у цьому звороті. Ці маємо право ось тепер требувати тільки те, що нам подобається. Я вже казав колись, що ось шмат було таких апошній час конференцій нашого пастора, який виказувався ось у справах сім'ї, у справах аборту, у справах того, що не може бути сексу перед шлюбом, у справах моральності. І шмат було таких коментарів, яких так само писалися: ми католики, я католик, але лічу, що у цього ви не повинні вмішуватися. Знову сьогодні питання для нас: які ми католики? Які я католик, які я християнин, які я учень Христа, ті несу я Христа ось іншому чоловіку. Це наш обов'язок, це наш гонор. Сьогоднішнє слово, яке ось ми почули, хай воно буде справді моцним словом, яке змінить наше життя. Зараз не треба цього чекати. Каже Христос: не бойтеся людей, бо справді ми можемо бути певними такими непопулярними, справді ми можемо бути такими ось пророками, єрами. І справді про нас можуть казати, що ви інші, ви не належите до цього світу. Але я казав колись, що ось бути іншим ось не належить до цього світу, коли це перекласти ось з єврейської мови, то це ось значить кадош. А кадош значить бути святим. Ось ми покликані до святості, ми покликані бути іншими. Як люди про нас казали, що ось вони ніякі не такі, вони інші. Хай ми будемо ось справді святими, хай ми будемо тими, хто годно, хто з радістю обіщає християнську віру, хто несе Христа іншому чоловіку. Амінь. Визнаємо нашу віру. Вірувати в Бога. Створителя неба і землі, усього бачного і небачного, і народженого Христа, Сина Божого, народженого Бога от Бога, святого от святого, Бога справного, Божественного, способного Отца, праз якого все сталося, для нас людей и для нашего избавления с неба, и уселился
Чоловіка. Пам'ятка так само за нас. Вчинувати ушли покровали. Всем Господу. Откриємо наше серце Богу, який неспинно наповняє нас своїми ласками, і узнесем до Його супольные молитвы. Молимся за Христовый костел, каб ён нястомно обвяшал добрую новину об воскресении своего укружеванного Пана. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за святого Отца епископов, первоемников, апостолов, каб у тяжкие хвилины яны отчували допомогу своего божского наставника. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за тих християн, які не приймають святих сакраментів, каб яны не отдалися от Христа і здолели принять Его любовь. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за тих, хто зараз знаходиться у відпочинку, каб яны обновили свої фізичні і духовні сили для виконання своїх обов'язків. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за христианские семьи, как оживленные Божьей любовью, яны жили в спокое и едности. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, удельников этой святой мши, как мы научились дякувати за кожное отриманное добро и делиться им с іншими. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Боже, Ты любишь усіх людей, выслухай наши молитвы и просьбы и одари нас Твоим спокоем. Праз Христа, Пана нашего. Ой,
Браты и сестры, как маленький вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, Ты просвятые сакраменты здійсняєш справу збавлення. Учини, как наше служение было годным ахвяры, якую мы Тебе складаем. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим О, горе серця, узносим и для Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Заправды годно гэта і справедливо, слушно і збавінно, каб ми заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святый Отче, усемагутны вечны Боже, праз Христа Пана наша, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстання даў нам вечнае жыццё. Таму з ангелами и архангелами и с усими святыми мы обвящаем Твою хвалу, разом за Его воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, восславлен Соправды, Боже, Ты святый, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную моцию Духа Святого, Ты все живнаешь и освячаешь, и неоспынно збираешь народ свой, как от усходу солнца и до захода, складав имени Твоему чистую ахвяру. Там у едности с усім Костелом. У перший день тыдня, когда Иисус Христос воскрес и спасал на апостолу Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцию Духа Твоего в гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сильны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таямницу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзен, узяў хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чынам па вячэры узяў келіх и подяку Тебе складаючи, благословил и подал своим учням, кажучи: «Бярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас и за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое
таксама яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце. І чакаючы яго другога прыйсця з падзякаю складаем табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар твайго касцёла і прыми яго як ахвяру, якой ты пажадаў быць уміласцівым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целом і крывёю твайго Сына, напоўненыя Духом Яго Святым, сталі адным целом і адным Духом у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, со святым Юзефом и Авраамиком, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяёмся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігримуе на зямлі за слугой Твоим папом нашим Францішком, біскупом нашим Тадеушем, з усімі біскупамі, усім духовенством і усім народом Тобою откупленым. Будь милостивый до просьбы у гэтай сям'і, якая по Твоей волі стоїть перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и усіх, хто у ласці Твоей дышаў з гэтага свету, милостиво прими у валадарства Твое. Дзе мы спадзяемся быць, каб разом з імі заўсёды радавацца Твоёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, с Христом и у Христе. Табе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в искушение, а избавь нас от зла. Просим Тебе, Пане, збав нас від усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, допоможи нам у милосердности Твою, как мы были завсюди вольны от греху, и захованы усялякого неспокою чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего, Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Боже,
Ось ворона Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечерину. Пане, я не вартий, как Ты увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
Боже, Ты умацовал нас найсвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебе, как офера, якую мы часто Тебе складаем, была для нас задатком вечного избавления. Праз Христа, Пана нашего. Дякую велике за кожну ахвяру, за допомогу на користь костьолу кляштара. Дякую всім тим, хто доглядав квітки, прибирав вокруг костьола. Шмат було людей, шмат праці. Правда, дякую велике, це так само свідчить, що це наш костьол, що нам гэта справа неабыякавая. Ну і так само, ведаеце, наша трава мае такую здольнасць, што зноў расце, таму праца будзе заўсёды патрэбная, калі хто можна папрацаваць вакол касцёла на працягу тыдня. Усіх сардэчна запрашаем да гэтай справы, бо гэта наша супольнасць. На працягу усяго месяца таксама запрашаем на чэрвеньскія набажэнствы, штодзённа ў 17:30. Захочам таксама да малітвы дома ў сваіх сем'ях. На гэтым тыдні адзначаем 24 чэрвеня урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля. Таксама яшчэ такая справа. Хочу попросить вас, как до споведи, кто хочет, то не збирайтесь. Я разумею, что зараз это час карантину, и шмат хто сидел дома, шмат хто сидел без споведи, и многие попросту тады терпять, покуль не будет якогости великого свята у костёле, и тады все разом. Мы збираемся и стараемся приступить до святой споведи. Но есть эта магчимость каждый день, особливо по будням, перед святой мшой полгодинки. Сегодня так само сидел в костёле перед святой мшой, полгодины одна особа только была. И мы стараемся, я разумею, что может некоторые боятся, что вы все правда коронавирус, але коли вы уже решились прийти, то логично нам было это сделать в будний день и перед святой мшой прийти ранее, не за 10, не за 5 хвилин. Коли ласка, коли хочете, то таким чином, навіть коли бачите, що може не бути святара, ви прийшли, а вже за полгодины, то можно прийти в закрытую, попросить, и сестра знаете кого-нибудь. Еще есть одно поведомление, оно связано с Буцовским фестом. Как уже было обвешено ранее, что этот фест переносится на позднейший час, але это 1 и 2 липня в Буцове отбудутся, что готовые парафіяльні пустові урочистості з певними обмежуваннями, з певними змінами. Порядок набоженства наступний. 1 липня у 18 годин буде свята мша, 2 липня у 9, у 12 и 18. Усі святі імші будуть цілібраватися на відкритому повітрі. Після святої мші 2 липня о 12 годині відбудеться урочиста процесія з копії чудодійного образа на прикостельной территории. И великая просьба доверников приступить до сакраменту споведи у своих парафиях. Подчас отпустовых урочистостей проход у пресбитерий и у старых костел будет закрытый для верников. Для ушанування образа Маті Божией можно будет войти в базилику праз центральный вход по центральной наве подойти до пресбитерия и выйти праз левую наву. Воду для освячения просьбы привозят с собой. Богословление воды и религийных речей будет отбываться после каждой святой мши. Интенции на святой мши просьбы записывать загодя дома, в санктуаре, опустить их разом с захвированиями от повидной скринки, которые будут находиться при уходе в костел. Усіх, хто буде удзельнічаць на урачыстасцях, просім памятаць аб неабходнасці захавання сацыяльнай дыстанцыі і ўжывання масак. Вось масак нам таксама пра гэта
треба пам'ятати. Вядома, што зараз горача і так дыхаць нечым, але ўсё ж такі старайцеся захоўваць гэтую дыстанцыю, старайцеся ужываць маскі. На гэты тыдзень прыміце Божае благаславенне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Святой Архангеле Михаил, Відражи нас у змаганні, супроть спокусов і пасках злого духа. Будь нам обороной, князю войска небесного, моцарю Божий,